Ватикан – ідеальне місце для розмови з Путіним про мир. Так вважає президент України Володимир Зеленський. Про це він заявив в інтерв'ю італійському виданню «Ля Републіка». Святий престол – це глобальний моральний авторитет, який завжди є ефективним посередником, оскільки є неупередженим і викликає довіру всіх учасників конфлікту, заявив президент. Тобто Зеленський вважає, що саме від місця зустрічі залежатиме її ефективність. І це при тому, що в Кремлі неодноразово заявляли, що будуть обговорювати тільки питання двосторонніх відносин, але не війну.